Подружжя Ліщуків до повномасштабної війни займалися підприємницькою діяльністю, мали продуктовий магазин. Нині працюють в Первомайській селищній раді. Валерій – заступник начальника селищної військової адміністрації, Наталія – спеціалістка з безпеки освітнього середовища відділу освіти. Мені дуже приємно з дітками спілкуватись. Це моє, хоча раніше я за це навіть не думала. До бізнесу повернусь, але тільки після нашої перемоги. Валерій Ліщук каже, змінили професію, адже почали займатися волонтерством. Я не хотів, щоб були розмови про те, що я займаюся гуманітарною допомогою, і в мене вже продуктовий магазин. Люди не завжди правильно розуміють деякі речі. Тим паче, що з продуктами в місті Миколаєві стало дуже тяжко. Фірми оптові, які займалися продуктами харчування, більшість з них закрилась. Начальник Первомайської селищної військової адміністрації Максим Коровай каже, через те, що внаслідок обстрілів цукровий завод та хлібоприймальний пункт зазнали руйнувань, суттєво скоротилася кількість робочих місць в громаді. 40-50% людей з громади, які втратили роботу саме в громаді, і зараз змушені працювати або на території обласного центру, на підприємствах, організаціях, да, або на території інших громад. На сьогоднішній день у закладах освіти, закладах культури, в апараті селищної ради, в принципі, на 90% збережені робочі місця. От, є певні вакансії. Виходимо із ситуації, забезпечуючи людей роботою, це завдяки суспільно-корисним роботам. Медсестра Вікторія Запорожець каже, повернулася в медицину після служби в Збройних силах України вже під час повномасштабної війни. Нині працює у Вознесенській багатопрофільній лікарні. Пацієнтів дуже багато, так, дуже важкі пацієнти бувають, ну, справляємося. Я не хотіла в медицину йти, я хотіла бути слідувателем. Ну, так мої батьки вирішили, і я так пішла, і мені дуже подобається медицина. Це, особливо моя хірургія, це для мене, це мій вторий дім. Директор закладу Володимир Красьоха каже, попит на медичних працівників зараз високий, хоча й нестача тих же медсестер в закладі не така гостра. Але десь з 10 медичних сестер ми б ще прийняли на роботу. У нас є критична необхідність в кардіологі, в офтальмологі, в оперуючому лорі, в дитячих вузьких спеціалістах. Водночас на Миколаївщині попит на медсестер загалом високий, каже заступниця Миколаївського обласного центру зайнятості Людмила Алпєєва. Називає й інші актуальні професії. На сьогоднішній день затребувані професії залишаються, це перш за все робітничі професії. Перш за все це найпростіші професії, які не потребують кваліфікації. Це також зварники, електрогазозварники, це трактористи. На сьогодні дуже така затребувана професія. На сьогодні востребувані такі професії, як водій тролейбуса, автобуса. Каже, останні – найзатребуваніші. В цьому році підприємства пропонували сукупно 40 водійських вакансій. На другому місці – слюсарі-ремонтники. 35 пропозицій. Трійку лідерів замикають кухарі. Розповідає про тенденцію зростання кількості вакансій в 2024 році, порівняно з 2023. Якщо минулий рік, тільки за весь рік нам надали більше 7,5 тисяч вакансій, то сьогодні тільки за 4 місяці майже 4 тисячі вакансій. Алпєєва каже, повномасштабна війна багатьох змусила змінити професію. Через те, що чоловіків мобілізують, все частіше чоловічі професії опановують жінки. За словами Алпєєвої, в зв'язку з війною актуальності набирають і мілітарні спеціальності, зокрема оператор дрона. І ми знаємо, що Державна служба зайнятості вже активно підключилася. В центрах професійно-технічної освіти люди можуть отримати таку професію. Водночас, каже, через замінованість полів зменшилась кількість вакансій в сільськогосподарській сфері. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Богдана Будулуца, Суспільне, новини, Миколаївщина.